Я, до речі, зараз комплексую. Оля мені сказала, що не треба, поправився я останнім часом. Ну я теж, я ж тобі казала, що я плюс 5 теж. Оля радить не пити води. І не їсти після 7-ї вечора. І не їсти. Ти не дослухав, я тільки про воду хочу. А ти просто не знав, що від води поправляється, але я так поняв, що просто вода всюди потрапляє, да, і воно розпухає. Ну, я просто набрякаєш. А так, коли після 7-ї не їсиш, то ти гонишся пісяти тут... кожних 30 хвилин. То ти не повний, ти набрякш. Чисто, не треба... І на масаж. Шукаєш гарну дівчину, яка тобі буде робити масаж, і щоб рот був чимось зайнятий, крім їжі. Трохи боюся, щоб нічого тут гострого не було, бо зараз все в воді буде. Ужас. Слухай, ну клас. Цей день для мене особливий. Але знаєш, коли біля тебе хлопець каже фразу, я трохи бризнув, то воно клас. То воно ок. Ну я вмію до дівчат підкатувати. Смішне, що Вадим каже останнім часом, і цей останній час вже 2 роки. Ні, ну більше насправді. Ні, а що, мені здається, від початку війни ми забули всі 2 слова. Секс і спорт. От я... Ну як хто? Да? Дехто і до війни того не мав. Того ми сидимо. Я бігаю. Бігаю трахатись.